Відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті 270 Кримінального кодексу України «Порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки». Санкція цієї статті карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімум або виправними роботами на строк до 2 років, або ж позбавленням волі на строк до 3 років. Також за ухвалою слідчого судді внесено відомості зміни до ЄРДР за частиною 2 статтею 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна, вчинене шляхом підпалу». Карається позбавленням волі від 3 років до 15.